Наші воїни підчистили район зосередження ворога на київському напрямку. Після потужного вогневого ураження артилерію воїнам сухопутних військ збройних сил України та Національної гвардії України вдалося спалити кілька десятків одиниць ворожих БМП, танків, бронеавтомобілів тайфун та вантажівок, а також знищити живу силу противника. Нацгвардія та збройні сили України продовжують звільняти від окупантів населені пункти на Київщині.